Марина Дячук прийшла на мітинг із собаками Джеком та Оскаром. Дівчина каже, дуже любить тварин. Сюди прийшла, аби зробити для них рідне місто безпечнішим. Я переживаю дуже за них. У нас був неприємний інцидент, коли мого старшого синочка дуже травмували собаки. Його ледве зібрали докупи, він ледь не помер. Це було горе, і, до речі, це горе кожен день, тому що він інвалід, він не має змоги бігати так, як раніше, веселитися, він відчуває біль, постійний біль. Я дійсно хочу безпеки, я дуже хочу безпеки, тому що у Києві я можу робити все, що завгодно. Я можу кататися на велосипеді з цією собакою, я можу гуляти з цією собакою і не боятися, що на нас знов буде напад. Дійсно хочеться європейського ставлення до тварин і до людей, які живуть у місті. Тому я тут. Інший учасник мітингу – Станіслав Мороков. Кілька років тому на чоловіка у центрі міста напали собаки. Просто-напросто підбігає досить велика стая, я не знаю, 15, напевно, може більше осіб. Просто починає кидатись. Я починаю від них, знімаю рюкзак, бо в мене рюкзак завжди. Я починаю оборонятися, але одна ззаду кусає і досить гарно прихватує. І потім вони розбіглися, все. Я оборонявся це нікуди від цього не дінешся. А що для дітей? Ви собі уявляєте, що на дитину, у мене малий хлопчик, і що буде, якщо на нього буде кидатись стая з 10, з 15, з 20 собак? Що буде? Вони порвуть його просто. На акцію люди вийшли із промовами та саморобними плакатами. Серед вимог – прийняття програми Центру захисту тварин. Це єдина програма, яка не передбачає залишення домашніх тварин напризволяще на вулиці. І, в принципі, по бюджету вона також сама бюджетна. Тому, в принципі, однією з основних наших вимог є винесення саме цієї програми на сесію міськради і щоб її прийняли. І друга вимога – це на сьогоднішній день на комунальному підприємстві працює, в принципі, з того, що був, це, мабуть, найадекватніший директор. І ми хочемо, щоб Олександр Сінкевич продовжив йому контракт. Вимоги оформили у листі звернені до Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича. До документа прикріпили 75 підписів, зібраних під час мітингу. На акцію прийшов і директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський. Чоловік каже, підприємству не вистачає фінансування і підтримки міської ради. Підприємство з нового року з вірогідністю 95% зупиниться. На сьогодні у нас практично фінансування залишилось тільки на зарплатню і запас корму максимум на місяць. З 1 січня, проаналізувавши за останній тиждень всю інформацію, виходить, що за бюджетним кодексом, навіть якщо буде прийнята якась програма цього року, то 3 місяці після нового року ні бюджет не має право фінансувати підприємство, ні ми не можемо сплачувати зарплатню. Ми готуємось до того, аби повністю зупиняти підприємство. За даними поліції, на захід прийшло понад 50 містян. Вікторія Чернявська, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.